Богу, що закінчився цей матч перемогою, тому що контролювали всю гру, і якби було ніч'я, то було б просто катастрофа. Надіюся, то переломний момент, виграли, настрій в команді піднявся, і будемо продовжувати в такому ж дусі. Чому так важко давати сьогоднішній поєдинок? Вроді ж то все по плану, забили швидкий гол, думали, що розвернемо нашу перемогу, а матч то буває в футболі, що не лізло. Ми не могли забити той гол, десь з них дуже зоро відіграв вратар, десь ми неправильно грали, але ще раз повторюся, дуже добре, так драматично, для глядачів, для нас інтрига була, в останніх хвилинах забили гол, просто прекрасно. Ви головою, ми думали про мене сьогодні? Ні, лише на наступній ігрові там. Чи була якась головна недооцінка суперника? Ні, тому що нам ті три очка були потрібні крок з носа, тому ніякої недооцінки не було бути.